Так, ну що, хлопці і дівчата, наша дощечка тренувальна і от малюночок, який ми перебили з цього, з цієї квітки, з заготовки на папір, тобто на пергамент. От, я тут зробив деякі поправки, ускладнив задачу. Думав на іншому, на іншій дерев'яшці робити, але ну, для чого? Для чого це? Хай буде прямо тут ще одна квіточка. Ми її отак розмітимо. Як бачимо, розмітку роблю дуже просто. Просто притискаю по кальці. І зараз там малюнок залишиться. Бо через копірку, тобто тут чорна там чи синя буває вона, мені не дуже подобається, тому що ну, забруднює і потім там, якщо треба щось підтерти, тяжко підтерти резинкою. Ну, та таким чином саме краще. Ну от дивіться, що я додав. Я додав трошечки динаміки квіточці. От. Динаміка полягає в рухах в листочках, тобто листочки рухаються. Не всі, а отак. Ну, думав, гадав, я думаю, що лишу. Ну, можливо, тут. Можливо, тут одну. Так, тут також треба дати одну закрутку. Хай би свій були сюди. Тут я лишу. Можливо, добавлю ще. Можливо, так. Так, треба додати. Бачите, буває таке, що в процесі приходить думка. В процесі приходить думка. Ну, тут лишається трошки десь підправити. Якщо десь погано перебило. Тут я все-таки отак, отак зроблю. Ті листочки більш рухливіші виходить. То сюди переведу. Ну і вже навіть красивіше виглядає. Буду робити таким самим. Таким самим чином, тобто пройду, пройду фучиком і буду робити стамесочкою далі. Я думаю, я пропущу той момент, щоб не забирати ваш час. Тобто, а вже включуся, коли, коли вже буде щось нове для вас. Тобто, як воно робилося, ви можете побачити в попередніх відео. Контурна, потім плоский рельєф. Зараз буде плоский рельєф з додатком такої трошки динаміки. От. Ну що, беру закріплюю заготовку. І починаю різати. Ну, ось наш фучик. Як без нього? Ну що, от так як тут заштриховано. Ми зараз також тут проходимо фучиком і будемо заглиблюватися тут глибше. А це завкруглювати сюди трошки. І таким самим чином тут.
Раз. Два. Три. Чотири. Я хочу показати таким чином, що можна в плоскенькому рельєфі робити кажуть, таку нормальну пластику. Тобто передавати її максимально, максимально такою рухливою і об'ємною. Ми використаємо ті самі стамески. От. Ті самі стамески ми використаємо. Щоб не було там моментів, що, мол, багато стамесок і так далі. Я хочу показати, от якраз і тут я буду використовувати ті самі наші, скільки в нас тут, 5 стамесок було, кажись. Так. То-то. Що починаємо тут з верхньої квітки. Нам оце треба отут трошки посадити глибше. Тут також глибше і тут глибше. Значить, починаємо. Бажано то робити ми тут заглибилися і а вже ту частину ми легенько знімаємо. Можна ще трошки зробити от. Такий маленький прогин. І знову ми беремо наш фучик. Потім стамесочкою зачищаємо. Так, бачимо листок. Тут треба зробити листкове заглиблення сюди. Проходимо тут легенько кінчиком стамески. Підбираємо потрібну нам. Тут саму площину теж опускаємо трохи. Щоб вона була не... Можливо, щоб ця площина була чуть-чуть нижча, ніж ця. Те ж саме тут. Ми просто підрізаємо. Підрізаємо для того, щоб проявити оту частину. А потім ту частину ми її туди легенько. От.
Так. Розверну трохи. І вам було більш видно і мені було зручніше. Так, бачимо, то йде. Тут ми експериментуємо трошки з пластикою. Можна взяти пучик. Бачимо, я працюю моментами самим кінчиком стамески. Ну, тут нас серединку треба нашу пімпочку проявити, бо як же ж квіточка без серединки. І тепер можна ще глибше. Проявити нашу пімпочку, як її називаю. І знову ще легенько проходимо по контуру. Формуємо наш характер нашої квітки. Ну, тут створюємо більше руху, бачимо, що ця частина треба нам ще підібрати трошки глибше. Так, то процес затяжний. Багато хто думає, що це отак. Раз-два і зробив. Воно так не є. Хотілося би так, але воно так не є. Ну і ту частину
Ну, стамеска тут має бути достатньо гостра. Ти вже наголошував не один раз. Інакше вам буде просто сколювати. Такими легенькими прогинами. Може, тут треба трошки довести сюди. Можна собі намітити. Ну, тепер ми трошки по колу. По контуру нашому ще заколимо. Ми використовуємо одні й ті самі стамески. От якраз стоїть задача показати вам, як можна мінімальною кількістю стамесок творити якісь речі. Можна додати трошечки ще пластики. Так, тут ми також треба по контуру пройти. До речі, дуже подобається. Такий легкий рельєф, так як він якось такий дуже гарно сприймається. Ну, можете от переймати собі от то, як я викручую стамесочкою. Таким чином дозволяє стамеску використовувати в різних її, то максимально широко, скажімо так, застосовувати. Не обмежуватися. Ну, але то вже треба напрацьовувати навик і так далі. Треба не боятися. Ну, само собою, фізично, я зауважив, можу перекинути. Можу перекинути, бо мені незручно з тої сторони заколювати. Я зауважив, що в першу чергу фізично дуже важко дається різьба. Тому я то вже звик до тих навантажень. А більшість з вас, от хто зараз дивиться навіть, на відео то виглядає так дуже легко. Щоб ви розуміли, вона вам, різьба вимагає ще дуже серйозних фізичних зусиль. От. Ну то зрештою що, напишіть, важко вам фізично? Не важко. Як ви себе тримаєте в формі? Поділіться рецептом. Це в першу чергу стосується початківців, або ті, які хочуть трошки підняти свій рівень кваліфікації в різьбі. Тобто вони вчора різали трогранну різьбу. Там чи в такому роді щось. Сьогодні хочуть вже навчитися щось серйозніше, там плоский рельєф, рельєф, об'єм. От, напишіть, як ви тримаєте себе в формі.